Добрий день. Slišali smo kar nekaj zgodb, da v bistvu ljudje, ki ste iz Ukrajine in prejemate pokojnino, ste močno prikrajšani pri denarni pomoči in pri pomoči za zasebno nastanitev. Чули ми багато історій про те, що люди, які приїхали з України і які отримують в Україні пенсію, досить багато грошей не отримують через те, що отримують пенсію в Україні. Це відбувається і в момент отримання матеріальної допомоги, і при отриманні компенсації на житло. Zaradi tega vas vljudno vabimo v petek ob 14. uri, da odkrijemo točno, kaj vse se dogaja in najdemo predlog rešitve, ki bi ga potem podali državi. Через те, що ми все це знаємо, ми запрошуємо вас в п'ятницю о 14-й до нас у Слов'янську філантропію для того, щоб послухати, як вся ця ситуація виглядає в дійсності, які історії трапляються з вами, для того, щоб якомога більше інформації надати людям, які схвалюють рішення, які з цим пов'язані. Upam, da se vidimo in lepe pozdrave. Сподіваємося, що побачимося і всього найкращого.